Андрій, доброго. Так, ну я не сам сьогодні. Це єдина жінка, яка залишилась зі мною. Привіт, доброго ранку. Привіт. Вибач, будь ласка, ну тут треба. Я розумію. А як звати жінку? Я просто. Привіт. Це вафелька, і я просто хотів додати вашим рейтингам трохи мілоти. Мімішності. Клас. Можна там якось... А я вам, можна зізнаюся, скажу, що нам в ухо сказали, що Андрій прийшов з папугою. Я чекала, що ти з папугою. Так, це вона, це вона. Давайте я... Сідай, будь ласка. Вафелька, який ти покраш. Але як давно у вас вафелька з'явилася? Ну, вже 3,5 роки. Так, тобто... Вона виглядає, нібито вона молода, молода, але вона вже дуже досвідчена жінка. Але вона молода в душі. Так, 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 все правильно. Клас. Ой, тепер я буду хотіти її оце гладити, дарма ти там сіди, сіди. Ну, можна, якщо ти хочеш, так. Можна, так? І напійно, спокійно. Вона... Ой, ідіть до мене, все, ви говоріть, хлопці, говоріть. Привіт, привіт, ти йдеш до тата. Та я зрозуміла, незвичайно. А вона, яке в неї повне ім'я, хоч скажи? Прям вафля? Ну, вафлилина якась. Ну, вона ж все-таки українка. Вафелька. Ну, вафлина це... Вафелина, може. Вафелина Андріївна. Ні, ні. Вона Вафелька Андріївна. От я скажу, так. Вафелина Андріївна. Вона навіть моє прізвище має. Шабанова. Ну, тому що я тато, правильно. Ага. Тобто є тато, є мама. А ти справді господар її? Тому що справді у тварин є там один господар, всі інші це такі прихвисні, знаєш, зазвичай в сім'ї. Слухай, ну я скажу тобі ось що. Вона, до речі, дуже, тобто, як нам пояснили, є, в неї там є певне відчуття стаї. Так. І ось вона там сама якось там визначає, хто головний, хто не головний. Свої алгоритми. Так, звісно. І ось стосовно її розуміння, там, як виглядає наша сімейна стая, угу. Тобто вона старша, ніж молодша дочка. І тому вона її завжди ганяє. Ганяє. Ну, це тобто, нормально. Ну, ось це, так. Це вона так. Ось це тато, це мама, це старша дочка. Угу. Ось, а... Молодша не дуже вона її там поважає, тобто вона її там... Ганяє по повній, зрозуміло. Знайома так. Ситуація, тобі скажу, я просто про свою собачку, про свою Діксі згадала. У нас Бішон Фрізе, біла такого ж плану. Бішон Фрізе – це порода, порода, це порода. Слава Боже, в тебе сьогодні так багато нових слів. А АБС знаєш, що таке. Я думав, це якесь солодке Бішон Фрізе. АБС він сьогодні вивчив, що це таке. Ти знаєш, до речі, так. Що таке? Ні, я не знаю. Не знаєш. А, Слава тобі розкаже, він вже Слава. Знає. Та все нормально. А Ліля знає, все нормальна жінка. Тепер Бішон Фрізе знає, що таке. Це якась собака. Все, так. Ще вивчиш, що таке ЄСП. Ну, до речі, ось ця порода, знаєте, яка це? Ну, пуділь. Це порода. Ні, неправильно. Ні, це мальтіпу. Але, так, все правильно. Бачиш? Мальтійська болонка плюс пудель. Перше, що ти на мене мальтіпу при слові мальтійська болонка? Ну, ти людина, болонка. Яка нічого не знає, ось, і я такий думаю, щоб день прожив не дарма. Так, ладно, давайте поговоримо про твоє життя, Андрій, ми раді тебе бачити. Добре, що ти ось так от приніс такий антистрес, тому що ми переконуємося, що зараз такі емоції, вони просто безцінні. Дуже хочеться поговорити про твоє волонтерство, тому що з перших днів війни ти став волонтером ініціативи, яка займається пошуком і доставкою ліків для тих, хто цього потребує, хто цим стикнувся. Тисячі врятованих життів завдяки доставленому інсуліну, препаратам для щитовидної залози, ну і багато-багато іншого. Це все викликає шанування, захоплення і вдячність величезну. Скажи, будь ласка, чому саме ліками ти вирішив займатися? Це якась особиста історія? Чи... Все дуже просто. Ми там приблизно на третій день ми поїхали з Києва, і там, я не знаю, ми, ну, як і всі, напевно, були в дорозі 24 години. Поїхали до Тернополя, і ось я, до речі, хотів би скористатися можливістю і подякувати моєму другу, підприємцю, ресторатору з Тернополя, дуже відомому українському блогеру і чоловіку дуже відомої української блогерки Аліни Френді і Петі Заставному, який зателефонував там буквально там 24 лютого і сказав: "Так, слухайте, якщо ви будете їхати з Києва, ви знаєте, що можете приїхати до мене, там є квартира, моя квартира, ваша квартира. Красавчик. Буду дуже радий. І, я знаю ось Петра Заставного. Молодець. Молодець. Давай скажемо просто, Петро Заставний – це той, хто зробив потім ще й сайт, де, власне, виклав всіх тих російських і неросійських, і українських артистів, які підтримали війну проти України. Так. Це правильно. Ось, і ми поїхали там 24 години в дорозі, приїхали, я взагалі був дуже розгублений, тобто я не міг зібратися там 24 години після того, як ми приїхали. Але
була така ситуація. Перед тим, як поїхати, ми з дівчонками поїхали до тещі моєї, а в неї на першому поверсі і будинку, де вона живе, там аптека. І дівчонки пішли там вже до мами, а я такий, там я навіть не пам'ятаю, що я хотів купити. І я такий, я зайду в аптеку, там куплю щось. І я підходжу, там за кут завертаю, а там реально там 100 людей, може там 80. І я розумію, що все, це вже це фіаско. Тобто всі ці люди, які там в черзі попереду, вони будуть купувати там не те, що їм потрібно, там одна упаковка, дві, вони будуть брати там 10, тому що паніка. Так. А всім тим, хто поза ними, вони вже нічого не зможуть купити. І коли ми вже опинилися в Тернополі, я це пам'ятав, і я кажу собі, так, ну це буде гуманітарна катастрофа 100%, і треба займатися цим. І я тоді просто сідаю і пишу першу публікацію в соціальних мережах і кажу, слухайте, я зараз в Тернополі, буду повертатися до Києва, якщо потрібні ліки, давайте пишіть в директ, там я куплю і привезу все, що ну, буде можливо, тому що там на Західній Україні ще не було проблем. Так, так. Таких. Ось, і я сам власноруч там за перший за першу годину прийняв десь там 10 запитів. Все це поставив, там все було нормально, але за цю ж годину вже прийшло ще 100, а потім ще 100. І там за перший день було там приблизно 500 замовлень. І що цим робити? І ось тут я вже увімкнув свого менеджера, почав робити там все, що потрібно для того, щоб там якось створити команду, і ми пішли. Щоб ви розуміли, у березні в моїх соціальних мережах працювало 20 волонтерів, 20 координаторів, яким я просто віддав доступ до своїх соціальних мереж, які обробляли всі ці замовлення. Щоб логістику хоча б так, потім вони все це приймають, там закидають в Google таблицю. Після цього в нас було 6 фармацевтів, які всіх обзвонювали, там вточнювали все. Після цього ми все, що могли купити в Києві, там, до речі, хотів би подякувати, є така фармацевтична компанія, аптечна, яка називається «Фармація», яка дала нам місце на своєму складі, і вони сказали, там, з першого дня. Але в них не все було. Я ось дізнався, що весь фармацевтичний імпорт у нас в країні контролюється двома компаніями. І в однієї з тих компаній склад основний знаходиться в Дніпрі, а у другій – в Гостомелі. Тобто ви розумієте, що один склад весь імпорт він зупинився так. Одночасно. Ось, і ось так воно почало працювати. Так ми за перші 2 тижні війни директно доставили адресно людям 2200 там з хвостиком замовлень, і це не такі були замовлення, там хтось замовляв там на 500 гривень, хтось замовляв там на 3000 гривень. А скажи, от я хочу зараз поговорити трошки про ліки для щитовидної залози, тому що ти народився в Чорнобилі. Я народився в Одесі, але мої батьки працювали у Чорнобилі так. 10 років, і коли трапилась ну, та ситуація, аварія на Чорнобильській АЕС, я був там 8 кілометрів від... Тобто це така особиста історія з ліками? Насправді, тобто для мене особисто це був сюрприз, коли я бачу, що кожне друге замовлення, яке ми отримуємо, воно містить ельтироксин. Я такий, а в нас його нема. Тобто, і, ну, ніде. Ніде нема. Там Вінниця в нас була компанія, з якою ми працювали. Хмельницький, Тернопіль, Львів. Ніде нема цього ельтироксину. Я кажу, що це таке взагалі? А потім ми починаємо, і це гормон, як ти сказала, щитовідки. А ми його не виробляємо тут в Україні. Тобто все це імпорт. Андрюх, ну я тобі знаю, що скажу. Кожна п'ята людина в Україні страждає від там певної патології. Так, хвороба ж нікуди не ділася. Але я тобі вдячний за те, що ти власне цим займаєшся. Це реально крута справа, і ти справді один з перших, хто почав цим займатися. І вже після тебе вже потім підключилися і інші, побачили, як ти це робиш. А я просто захоплююсь тим, що знову ж таки ми сьогодні багато говорили, як люди починають життя спочатку, і ти творча людина, телеведучий, і так вправно зараз про це говориш. Ти знаєшся на цих
назвах, ти знаєш, як це взагалі оцю логістику, як її спрямувати в правильне русло, тому що є люди, які хочуть допомогти, а не вміють і не знають як. Так. І власне ти і свою родину, так само я так розумію, що ти її врятував. Ми стежимо за інстаграм твоєї коханої Лєри Бородіної. Та це, нагадаю, відома бізнес-вумен і блогерка, і вона теж активно допомагає. Вона включилась в волонтерство, але при цьому докладає зусиль, аби зберегти все одно свій бізнес салони краси. І Лєра дуже часто пише про свій стан, про емоційний стан та про заїдання стресу. І я так розумію, що в тебе як чоловіка не може серце не розриватися від того болю, тому що хочеться якось підтримати. Ви зараз вимушені розлуці, в якій перебувають багато родин. Та як ти підтримуєш на відстані? По-перше, я хотів би сказати, що Лєра все життя хотіла там знайти час, щоб піти до спортивного залу, там якось спорт, там все, але не вистачало часу. Зараз мені здається, тобто ми ж бачимось, вона приїжджає до України, зараз мені здається, стрес замінив її спортивний зал, тому що вона дуже круто виглядає. Вона втратила, я не знаю, там 5-7 кілограмів ваги. Вона там, ну ось це вона ще не втратила. Це і так красотка. Це рік тому, це минулого літа. Ой, а це взагалі два. Це, до речі, взагалі психологи говорять про те, що треба чимось займатися. Тебе ж очі заблищали. Подивився на фото, і видно, як знаєш, одразу серце б'ється інакше. Ви останні бачили цю енергію. А вона поїхала, повернулась до Франції минулого тижня. Тобто вона була тут до минулої середи. А як ви взагалі переживаєте цю розлуку? І не боїтеся кризи в стосунках через розлуку? Дивись, я дуже багато про це думаю, і мені здається, що там ми це зараз не дуже велика проблема для кожного з нас, тому що зараз війна і є інша проблема. Угу. Але мені здається, ще не усвідомлюємо, що буде потім, тому що я впевнений, на жаль, що дуже сімей не переживуть, дуже багато сімей не переживуть ці розлуки. Тобто, угу. І в нас можливо буде ще там, я не знаю, після війни. Така сімейна криза. А як ви спілкуєтесь на відстані? Це важко ж. По суті, кохання на відстані, я в це не вірю. Я теж, слухай, вона ж приїжджає. Тобто, кожного місяця там вона у березні лише не була в Україні. Але тобто, у квітні ми зустрічалися у Львові, а потім у травні також у Львові. Це таке побачення, ви себе прямо плануєте? Так, звісно, це тиждень. І ми бачили фотографії в інстаграмі, коли Слава, у вас було делікатно. Побачення у Львові, коли ви записували відео. Так, це так, і в нас була розмова з молодшою Машунькою, і вона така, в неї там, я не знаю, якщо є можливість відкрити мій інстаграм, вона так дивиться на нас, в неї таке обличчя, що вона нібито все розуміє, що там відбувається між татом і мамою. Ось так. Це дуже складно. Мені це дуже складно. Я взагалі не знаю, там, я ж з Одеси, і дуже багато батьків моїх однокласників, вони були моряками. А це там за часів радянських, це ти пішов в рейс, і це 9 місяців. Тобто мінімум, 9, як взагалі можливо? Це яка сім'я? Але там якось їм здавалось. Мені для вас це зараз можливо? Так, тому що це вона круто. Приїжджає. Плюс зараз існує там 21 сторіччя, існують відеозв'язок, месенджери. Тобто ти можеш, я можу набрати, подивитись там, поспілкуватись. А коли ти не бачиш людину, це, я не знаю, там 20-30 років тому, це я цього взагалі не уявляю. Так. Але це не одне й те саме, звісно. Фізичне спілкування і месенджер. А з доньками як ти спілкуєшся? Знаєш, ось я дуже-дуже скучаю, більш за все, за тим, як пахнуть волосся моєї молодшої. Я зараз почну плакати. Нащо ти це говориш? Бо я так само сумую. Я дуже тонко розумію, про що ти говориш. Слава, може, не так розуміє? Ні, я може про волосся я не сильно розумію, але бо Слава немає волосся. Я дуже добре розумію, тому що я також батько і також цю історію переживаю. Але от як ти спілкуєшся з дітьми зараз? Яке спілкування це? Я б не назвав його дуже якісним.
Розумієш? Тобто це у будь-якому разі, вони ж Маші їй 7 років зараз, Соні 13. Тобто Соня тінейджер, в неї там окрема культура, вона слухає південно-корейську поп-музику. Вона там взагалі, ну тобто я не дуже розумію, Маша... Маша ще мала, ось, і, але в неї також. Вона у тіктоці зранку до вечора, вона там сама щось там, якийсь контент створює. А не боїшся оцього, що ти втратиш зв'язок батька з донькою і довіру з їхньої сторони через цю відстань, через цей час? Ну, ні. Насправді ні. Тобто я розумію, я усвідомлюю, що вони, ну тобто вона ж не частина мене. Тобто вона там окрема людина там із своїми інтересами, і вона буде дорослішати з віком, поки буде зростати, вона буде там якось відсторонюватись від мене. І це нормально. Мені, звісно, хотілося б, щоб там, я не знаю, як це кажуть. Ось я цього ніколи не розумів, коли кажуть, моя мама – моя найкраща подруга. Тобто, ну, я не знаю, як це взагалі можливо. Не малий, каже, тобто... мій тато – мій найкращий друг. Так, а скільки йому років? 12. Ми з ним слухаємо і південно-корейську музику. Так, ну, слухай. Це таке, насправді, складне питання. Заздрість. Я вам скажу так, хлопці, насправді це складне питання, тому що я так само задавалася, так само хотіла бути подругою дитині. Але тут є така тонка межа між авторитетом і мамою, щоб... тому що подрузі можна і у відповідь, і там, коли я їй сказала в мирний час, як ти пишеш? Вона каже, так, ти школу коли закінчувала? До побачення. Хай відповідає, думаєш, тому що, а чому ні? Ну, ти, чекай, ну ти ж маєш чомусь іще навчити ту дитину, власним а подруга прикладом. Не має вчити. Власним прикладом. Власним прикладом, так. В тому то й полягає мама, ти розумієш, мама, тато, батьки. Одним словом, це така дуже така тема тонка, ну, про неї можна, знаєш, дуже багато говорити. Кажуть, демократія, демократія не означає вседозволеність. О, добре, але я залишуся все одно при своїй думці. Але ти сказав про кризу в стосунках багатьох сімей, і одна з публічних родин, власне, під час війни розпалася. А, все, я розумію. Твої друзі. Зараз я розумію, навіщо ви мене покликали. Тобто, Вова Дантес, так? Надя Дерефєва. Ви ж дружили, правильно? І також, так, родина Кацуряних. Вони також розпалися. І в них сталося шоу «Міняю жінку». Вони змінили повністю свої пари. Що ти про це скажеш? І чи взагалі ти був шокований від цієї новини? Слухай, я був шокований. Давай так. Я також з ними дружу. Вся країна була шокована. На мить переключилася від війни. Так. Слухайте, ну я нічого не знав. Я вам скажу так. Більш того, Надь, я хотів би сказати тобі, що ти винна мені будеш після цього ефіру. Я не знаю, скільки там грошей ти зараз маєш, там, але дуже багато. Щоб, за що? Щоб я нічого не розповідав. А, значить, ти щось знаєш все-таки. Ну, звісно, але я не розповім. Ти звернувся до Наді. Значить, це з Надіної сторони було щось? Ні, просто мені здається, що у Наді... так, у Наді більше грошей, ніж у всіх інших в цьому чотирикутнику, так? Вов, у цьому квадраті. Дантес, напиши мені, будь ласка, і ми розкажемо все. Так, я нічого не казав. Ні. Ну, слухай, ну, але все одно, війна розпадається, одна з найпублічніших родин, в яких були навіть ідеальні стосунки. Навіть Вафоліна, дивися, вона прямо задумалась, так, про життя. В них були ідеальні стосунки. Ну, те, що бачили люди в Інстаграмі, тощо. І це сталося, по-перше, це сталося до повномасштабного ще вторгнення, чи вже під час? От. Я не знаю. Тобто, все, вони тримали все у секреті. Якщо там щось відбувалося, я цього не знав. Може, вам треба якось там зателефонувати моїй дружині. Вона захворіла, тобто, тому вона відмовила сьогодні бути в прямому ефірі. Але ж ви можете це зробити. Можливо, вона щось знає. Але я нічого не знав. Це, для мене це був сюрприз. Але
Ну, я не засуджую. Ні, то однозначно. Я не засуджую. Ніхто не засуджує. Це окрім точно. Дуже консервативних людей, mm-hmm. я так сподіваюсь. Ну, я бажаю всім їм щастя. І мені здається, що вони заслуговують на... Знаєш, ну, є такий момент, коли ти... Ось війна – це дуже великий стрес. Так. І ти починаєш розуміти, що якщо не зараз, то коли? А може мене завтра вб'ють? І ти там якесь рішення, яке було там, ти його відкладав, ти приймаєш рішення там, слухай, скільки там той житті, угу. і робиш ось цей крок. Мені здається, що в них ось... Саме так сталося. Але, знаєте, я швиденько скажу думку про те, по-перше, я також розведений, розучений, але на прикладі Наді Дорофєєвої, Дантеса, на прикладі Мому, розлучатися можна мирно і залишатися в кльових стосунках з колишніми. І це реально круто. І особливо під час от таких подій, які зараз відбуваються. Слухай, ну, я сам розлучений, і в мене дуже складні відносини з моєю першою дружиною, і я не знаю, мені дуже цікаво, ви могли б там провести якесь опитування в прямому ефірі, скільки сімей після розлучення в Україні, вони залишаються в класних стосунках. Оце мені здається, що це там 10 проти 90. Я би зараз включилася і сказала б свою якусь, тому що дійсно це теж дуже тонка така межа. І я не знаю, є приклади, коли дійсно в друзях, для мене це шок, я не... а є навпаки. І я от думаю, ну, от навіть якщо говорити про твою родину, та, у вас троє дітей. І Маша спільна донечка ваша з Лєрою, та, Соня, вона донечка Лєри і Антона Лірника, так, Роберт зараз, від першої дружини. Так. Тобто, от мені просто, знаєш, цікаво, і це теж зараз така дуже гостра і дуже тонка така тема. Особливо під час війни, коли всі емоції загострюються, коли позиції наші, суспільні, громадянські, дуже гостро відчуваються, такий оголений нерв у всіх. Як ви з дітками розмовляєте, або, можливо, ви з Лєрою там на сімейній нараді якось прийняли рішення, якесь, як говорити з дітками про це, знову ж таки, будучи чесними, як дозволяти спілкування, там, якщо там не співпадають погляди на країну, на позицію в країні. Давай просто я скажу так, по-чоловічому. Антон Лірник зараз врач. І він ні. там. А де він зараз? Слухай, ну я навіть стежую, але мені здається, Антон поїхав з Росії. Тобто він, бо багато хто його сприймає, власне, як, ну, вибачте за слово, зрадника України. Буду відвертим, я не відстежую Антона історію і кар'єру. Ну, тобто, ми там, ми але в нормальних стосунках. Ми в нормальних стосунках. Як от спілкуватися? Тому що, знову ж таки, дітки, як ми всі зараз говоримо, і всі прийшли до того, що дітки ж не винні, вони мають спілкуватися. Ну, вони спілкуються, так. Але, тобто, в Антона я не можу за нього відповідати. І, ну, наскільки я знаю, в Соні з Антоном все нормально. Угу. Тобто, там немає ніяких конфліктів. Можливо, вони просто ці теми не підіймають. Тобто, там є якесь спілкування є. Але я не, ну, тобто, я не ставлю, я не запитую там особисто там Соні, угу. а ти спілкуєшся з татом, там, як він? Взагалі, там, що в нього відбувається, там, нормально йому, там... Десь я зрозумів. Я скажи, кажу, ну, це степа, мені здається, це неправильно. Тобто, це, там, цей, угу. батько. Ти зараз холостякуєш. Ну, давай так. Так, хвилиночку, ні, це... давай, що це означає? Це означає я про поясню. Те, що ти сам борщ, собі готуєш, та, правильно? Оце, собі? Власне, Слава хотів спитати. Так, слухайте. Не те, що ми напрошуємося до тебе в гості. Я ось тобі скажу, за два дні... До початку війни в нас почав працювати водій Андрій. Угу. Андрій 10 років пропрацював у дуже відомої української родини. Вони там прийняли рішення ще у минулому році поїхати з країни в Європу. Угу. Там. І ось він залишився без роботи, і він почав працювати у нас 22-21 лютого. Він мав, тому що ми дуже довго шукали водія, щоб він відвозив дітей до школи, угу. зранку забирав там, і так далі. В нас не вистачало часу, і там ми такі собі батьки. Ось, і він почав працювати 21 лютого, і я його забрав із собою на Західну Україну, і він так. був клас. Ми зараз пояснимо, чому ми це показуємо. Так, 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 і що? Ось. У нас виявилось, час закінчується. Так, я розумію, що він сам живе,
І він дуже круто готує. Тому всі ці 4 місяці він, тобі він готував мені. Ну, класно, дивіться. Тому це просто, дивіться, взяли водія, просто можна було з'їсти руки. Значить, я хочу нагадати, що наш співведучий Саша Шадров, він самого ранку, ви пам'ятаєте, поїхав на закупки, на ринок. Йому дружина підготувала список борщовий набір. Саша вирішив порівняти, скільки цьогоріч обійдеться оцей борщовий набір. Ти знаєш, скільки борщовий набір? Тому що все здорожчало. Твоя версія, швиденько. Швиденько, скільки борщовий набір коштує? Ну, ви смієтесь. Ну, давай, там... нас, ми думали 200 гривень, давай, кажи. Раз. 142. 142. Саша. 150-200. Саша, скільки коштує борщовий набір, який ти зараз затарився? Так, чуєте? Ліля, Слава, ви знаєте, що я скажу? Ну, це ви спілкуєтеся про те, хто там з ким розлучився, все інше. Проблема в тому, що просто мужики не ходили на базар за борщовим набором. От я пішов, все, з дружиною до 90 років, душа в душу, розумієте? Петрушка. Чесно кажучи, я не знаю, чи потрібна петрушка для борщу, але, знаєте, Ліля сказала взяти, то ми весь базар обійшли, знайшли. Ну, у багатих свої примхи, я розумію, Ліля. Тому 15 гривень за пучечок ми додаємо до овочів і готові назвати вартість фінальну борщу. Загалом, якщо говорити суто про овочі, то 139 гривень було до петрушки, разом з петрушкою виходить 154 гривні. Окрім того, потрібно врахувати також вартість м'яса. Ну, наприклад, свинина минулоріч коштувала приблизно 100 гривень. Відповідно, ну, мені здається, сильно не змінилося. Давайте вважати, що не змінилося. Беремо 154 гривні плюс 100 гривень на м'ясо, 254. Ну, і як мінімум сметана потрібна. Ну, правильно, ну що за борщ без сметани? Ну, 35 гривень пачка візьмемо. От, і олія. Пляшка олії коштує гривень, здається, зараз 60, але для борщу, для каструлі пляшку не потрібно. Візьмемо, наприклад, 30 грам, це десь 4 гривні. І якщо усе от підвести, підбити підсумки, давайте зараз разом порахуємо, а ви мені заздріть, тому що я розумію, там ви в студії голодні, а в мене майже готовий борщ. 139 овочі плюс 15 петрушка. Ах, Ліля. Просто останні гроші з тої петрушкою з кишені в мене забрали. А, значить, 100 гривень м'ясо, плюс 35 сметана, ну і олія. Ну скільки? 30 грам олії. Ну 5 гривень. 5 гривень. Увага, друзі, 294 гривні на секундочку. Андрій каже, 140. Давно ти борщ не готував, розумієш? 294 гривні. А минулоріч, нагадаю, було 185. Більше, ніж на 100 гривень подорожчав зараз борщовий набір. Ось так. Маємо те, що маємо, як каже інколи Слава вранці. Але, тим не менш, ми будемо сподіватися, що всі завойовані території ми повернемо, і вартість борщу стане наступного року менше. Ну, як мінімум, борщ можна буде приготувати не за 284 гривні, а хоча б ну, за гривень 90. Ну, ладно, якщо брати петрушку, за 180. Але, тим не менш, точно буде дешевше, ніж цьогоріч. Адже ми віримо в найкраще, віримо в нашу перемогу. А я пішов швиденько до дружини, вона вже каструлю поставила, воду закип'ятила. Будемо сьогодні обідати борщиком. Студія! Ми до тебе в гості прийдемо, так. Саша, тому що це ж не одна порція борщу, це ж на багатьох вистачить. Тому дякуємо тобі, не дивлячись на здорожчання, все одно закрутилося твого фірмового червоного борщу. Дякуємо. Андрій, але тепер, по-перше, ти будеш знати, скільки коштує борщ. Не будеш, хай твій водій також знає, який буде нам готувати, коли ми прийдемо до вас в гості. Давайте. Андрій Шабанов сьогодні з нами був в гостях. Друзі, і взагалі ми щодня готуємо для вас корисну, цікаву, ексклюзивну інформацію. Тож прокидайтеся разом з нами на каналі Індиго та YouTube по буднях о 8:30. Вафеліна Андріївна, голос. Каже, підписуйтесь на наш канал і ставте собі нагадування про наші ефіри. Робить голос. Ми вам кажемо, так, до звісно. Завтра.